8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Без втрат минула доба у зоні АТО було 15 ворожих обстрілів. Із 7 вечора до півночі бойовики вели вогонь по Авдіївській промзоні. На Приморському напрямку з гранатометів стріляли по Водяному. На Луганщині – по щастю. Військові кажуть, ворог активізував свою розвідку. Диверсійні групи раз по раз намагаються прорватися крізь оборону українських армійців. Більше розповість Руслан Смещук. Это вот начинаем отсюда и туда уже дальше поедем. К нам на позиции там будет намного побольше, поинтереснее вот этих таких приходов. Каждый божий день вечером. С вечера начинается. Приморський напрямок, військові позиції під окупованою Новоласпою. Це неподалік Волновахи. Степ довкола, увесь у вирвах від снарядів та ракет. Армійські укріплення тут одразу, з кількох боків, межують із позиціями бойовиків. В хорошу ясну погоду можна рукою вийти, друг другу рукою помахати, видно дуже добре. І вчора там був коректировщик, тому що вчора щось по нам вони... Делали обстрел, были хорошие попадания, пока мы корректировщика не сняли, не убрали. Зазвичай обстреливают уночи, а в день бойовики постоянно зміцнюють свои позиции. Они неделю уже укрепляются там, и там видно и бревна тягают, ну что, зарываются нормально там. Там серьезно у них подготовка идет, и по всей линии вот оттуда. И... Активизовалися и ворожі диверсанти. Був туманчик, и пытались пройти. В тил наш. Ну, вчора їх відігнали, застосували стрілецьку зброю. Почти кожну ніч за заход. У них пройшла ротація. За даними розвідки, ротації підрозділів бойовиків відбулися і на інших ділянках фронту. З цим військові і пов'язують нинішнє загострення у зоні АТО. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер. 700 бойових гранат, 2 гранатомети та наркотики вилучили поліцейські впродовж доби на Дніпропетровщині. Зброю та боєприпаси правоохоронці знайшли під час огляду вантажівки на блокпосту у селищі Андронівка. Водій каже, про вантаж нічого не знав, лише отримав накладну та їхав до місця призначення. Іншу схованку, де були 1,5 сотні набоїв, 2 револьвери та марихуана, поліцейські виявили у гаражі одного з жителів Нікополя. Чоловік заявив, гараж здавав в оренду, а що там зберігали, не знав. На Дніпропетровщині від отруєння грибами померли 3 людей. Напередодні лікарі не змогли врятувати 37-річну жінку. Експертиза показала, вона з'їла бліду поганку, коли гостювала у знайомих. З нею швидка доставила і подружжя, яке, власне, пригощало грибами. Дружина у вкрай тяжкому стані, у чоловіка середній ступінь. Він розповів, гриби їм принесли сусіди, назбирали в лісосмузі. Вони просто рядом з нами жили, вони кажуть, ми назбирали грибів і не хочуть вас їсти. Вирішили приготувати. Ну, приготовили, а утром уже вызвали скорую. Рвота, потом пронос пошел, в глазах начало мутнеть. Умерло уже 3 больных. Умер больной в Новомосковске, умерла больная в Марганце. Умерла у нас больная сегодня в 5 утра. Больная 37 лет, которая из этой вот компании. Смертельная доза бледной поганки 3 грамма всего. Поэтому вот те... Кому не повезло, з'їв цей кусочок гриба і та смертельна доза. 3 чоловіків, які вирощували марихуану, затримали поліцейські на Одещині. Зілля жителі Білгород-Дністровського району сіяли на своїх присадибних ділянках. Поліцейські виявили 100 кущів конопель та 216 кілограмів готового продукту – марихуани. За цінами чорного ринку вартість такої партії – понад 16 мільйонів гривень. Тепер ділкам світить до 10 років за ґратами. Врятували пасажира, знайшли туристів, загасили пожежу. На Буковині тренувалися рятувальники у лісі під пильним наглядом польських колег. Ті спеціально привезли із собою для навчань надсучасний позашляховик. Як усе відбувалося, дивіться. Цей надсучасний автомобіль буковинські рятувальники раніше бачили хіба що по телевізору. Позашляховик 2016 року марки «Форд» із надпотужною комплектацією. Для українських колег придбали польські пожежники. Вартість машини – 50 тисяч євро. Відсьогодні вона рятуватиме людське життя. Є мотопомпа в ньому, японська «Томацу».
Ця мотопомпа дозволяє качати за хвилину 1,5 тонни води і подавати її на кілометр. Також тут є обладнання, якого, я думаю, мало дає навіть в Україні. Це гідравлічні так звані пневмоножниці і пневморозтискачі. Подарунок одразу ж випробовують на практиці. За легендою навчань, вантажівка потрапляє у ДТП. Всередині травмований пасажир. Його рятують за лічені секунди за допомогою подарованого польського обладнання. Далі групи вогнеборців мають погасити лісову пожежу. Допомагають їм фахівці з місцевого лісництва. Коли починається лісова пожежа, щоб не йшло на лісову підстилку і не обмежувало, ми, значить, гасимо такими лісовими ранцями. Ну, ви знаєте, Бог милував цього року, бо у нас і масово роз'яснювальна робота ведеться, знаєте, аншлаги робимо, це все. І цього року Бог врятував, від пожеж не було пожежі. А раніше ставалися, були випадки. Готовність до початку спуску. Подаємо потерпілого. Вас зрозумів. Поряд в горах заблукали двоє туристів. Обоє тяжко травмовані. Їх спускають на спеціальних канатах. І одразу ж надають медичну допомогу. Рятуватимуть життя і поранених, і травмованих польськими медикаментами. Основне тут отакий це кисневий балон. До нього просто треба це все розкривати. Там є маски. І вони йдуть там навіть дитячі. Також є жгути в закрутках. Тут нічого аж такого дивного нема, а так воно повинно бути комплектовано. Якби так всі були комплектовані. Усього рятувальникам, лісникам та медикам закупили 12 таких сумок. Вартість однієї – 1000 євро. Ми раді співпрацювати з буковинськими колегами і хочемо передати їм свій досвід. Адже Польща має змогу працювати за програмами Європейського Союзу. Сподіваюся, наша робота триватиме і в майбутньому. Одразу після навчання автомобіль та рятівне обладнання відправили до одного із місцевих рятувальних постів. Самі ж пожежники та медики сподіваються, використовуватимуть їх рідко. Ліна Зеленська, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Дванадцять тисяч людей евакуювали через повені на Філіппінах. Зараз вони у громадських притулках. Влада повідомила про одного загиблого. Зруйновано щонайменше 2 сотні будівель. Місцеві школи зачинені. Сильні дощі завдали непоправної шкоди рисовим полям. А у Канаді 2 потяги здуло з рейок. Біля міста Реддір у провінції Альберта перекинувся поїзд, який перевозив небезпечні речовини. Жертв не було, але про всяк випадок мешканців сусідніх будинків евакуювали. Інша аварія сталася поблизу міста Едмонтон. Там через потужний вітер в урвище зірвалися 5 вагонів поїзда. Також минулося без жертв. Гаррі Поттеру 20 років. На честь річниці виходу першої книги про нього «Філософського каменя» у Лондоні відкрили виставку. Серед експонатів не лише речі з романів Джоан Роулінг, а й історичні артефакти, які використовували стародавні ворожбити. Віталія Кушмарук розкаже більше. У цьому 6-метровому сувої під назвою Ріплі – рецепт чарівного філософського каменя. За легендою, він подарує своєму власникові вічне життя, а також неземне багатство. Та приготувати його зможе лише той, хто розгадає ці давні алхімічні символи. У цьому сувої багато цікавих алхімічних образів, які розповідають про створення філософського каменю. Люди століттями працювали над виготовленням цього еліксиру вічного життя, який до того ж дає змогу перетворювати будь-який метал на золото. Це іще близько 100 інших магічних експонатів. Працівники британської бібліотеки у Лондоні дістали до 20-річчя найпершої книги про юного чарівника Гаррі Поттера. На виставці «Історія магії» більшість речей із особистого архіву авторки серії чарівних романів Джоан Ролінг. Намальовані нею карту забороненого лісу, ескізи школи чаклунства Хогвартс та деякі із перших рукописів досі не бачив ніхто. Тут є і ранні ескізи деяких персонажів із Гаррі Поттера. Я думаю, цікаво дізнатися, якими сама авторка бачила своїх героїв. Також ми маємо план, за яким вона писала 5-ту книгу із серії. А ще відвідувачі побачать ранні чернетки деяких книг, наприклад, 17-й розділ «Філософського каменю». На виставці також матеріали, які студенти Хогвартсу використовували під час навчання. Казанки, зілля, книги з гербології та астрономії. Крім вигаданих артефактів, є справжні чарівні речі, які належали давнім ворожбитам із різних куточків світу.
Ми маємо секцію, яка цілком присвячена ворожінню. Тут найстаріші артефакти бібліотеки. Наприклад, оракул із 1192 року до нашої ери. Його зробили спеціально для тогочасного китайського правителя, який умів передбачати майбутнє. Виставка стартує сьогодні і триватиме до кінця лютого. Віталія Кушмурук, новини, телеканал «Інтер». У Кембриджі розробили програму, яка переносить роботу на заводі у віртуальну реальність. За планом учених, на виробництві замість людей працюватимуть керовані роботи. Вони повторюватимуть рухи працівників, які в цей час сидітимуть за комп'ютерами і спостерігатимуть за процесом через віртуальні окуляри. Розробники кажуть, таким чином люди уникнуть впливу шкідливого виробництва. У Лос-Анджелесі поставили фургон, який імітує семибальні землетруси. Усередині вмебльована кімната. Щойно туди хтось заходить, вона починає трястися. Завдання людей – впасти на підлогу та закрити голову руками. Таким чином рятувальники намагаються підготувати містян до можливого стихійного лиха. На тренування записують цілі школи та робочі колективи. На цю годину все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.